Мир вам! 16 січня 2021 року. І в нас ось знов яскраво світить сонце. Бо милість Божа ще над нами є. Тому то подяка Богу за чудовий день. І мої роздуми про те, як часто і як голосно, як щиро славимо ми Господа за те, що в нас є. Я пригадую випадок, коли Христос був на землі, і Він йшов в одному місці, де було 10 прокажених людей. Вони голосно кричали, підняли свій голос і казали: «Ісус, помилуй нас, в нас хвороба, в нас проблема, допоможи нам». І Він допоміг. Але ж Він сказав: «Ідіть до священників», і як вони йшли по дорозі, вони стали чистими від своєї хвороби. І тільки один повернувся, щоб славу Богу віддати. Коли він повернувся, то Христос каже: «А де ж 9? Як вони не повернулися, не віддали слави Богу?» Як часто в нашому житті бувають благословіння Божі, і коли ми молимося, щоб Бог зберіг чи провів, то, можливо, ми і самі просимо Бога, і кричимо другими словами, пишемо на комп'ютері, дзвонимо друзям: «Підтримайте, допоможіть». А коли приходить відповідь, голосу нашого не піднімаємо, щоб подякувати Богу. Ну, все добре. А можливо, в нас і не було проблеми ніякої. Бог нас беріг, посилав нам яскраве сонце, прекрасні сонячні дні, благословіння давав. І ми забували дякувати. Нехай сьогодні день суботній, день миру і спокою в нашому краї, яскравий сонячний день, нехай він буде для слави Божої. Тому-то прославимо Господа. Нехай це буде голосно. Нехай ми піднімемо наш голос особисто, прославимо Бога. І, можливо, поділимося ще з кимсь, що Бог нам дав, що Бог зробив в нашому житті, як Бог нас зберіг. У нас дуже гарний день. Я бачу, летять птахи, чи це вони летять в вирій, чи вже повертаються з вирій, я не знаю. І я чую їхні голоси. І, можливо, символічно, навіть птахи піднімають голос, якось вони спілкуються між собою. І це так приємно для нас, людей, чути їхні голоси, їхній крик, як вони дружньо це роблять. Хай Господь допоможе нам піднімати наші голоси для слави і хвали Господу. Хай буде цей день благословений в нашому житті. Бажаю всім чудового, прекрасного дня, миру, спокою. Всього самого найкращого. Щось гуси летять над нами. Куди вони летять, не знаю. Ось. Ну, в нас дуже яскравий і прекрасний день, тому то слава Господу. Бажаю, щоб цей день суботній, день миру і спокою, ми задумались над тим, як ми дякуємо Богу. І зробили це від щирого серця. Зробили, як той самарянин, який повернувся і голосно казав: «Дякую, Ісус, дякую, Боже, за зцілення, яке в моєму житті. Дякуємо Богу за те, що Він робить сьогодні у нашому житті». Бажаю всім прекрасного, благословеного дня, всього вам найкращого.